Цей переповнений емоціями розлючений натовп зібрався перед будівлею уряду. Вони розпочали ходу від адміністрації президента, перемістились до парламенту, а зараз прийшли з вимогами сюди. Ще не ясно, наскільки поширилось це невдоволення. Вони кажуть, що приїхали з усієї країни. Це має хвилювати українське керівництво, тому що добування вугілля дуже важливе для економіки країни, особливо для східної частини України. Вони мають цілий перелік вимог. Але перш за все вони вимагають підвищення зарплатні, пенсій і, що найголовніше, гарантії, що шахти не закриють. Вони дуже бояться, що втратять робочі місця. Ми приїхали сюди, тому що не платять зарплатню, підняли відсотки на податки. Нам нема за що годувати родину, нема за що жити. Я прийшов для того, щоб добиватися справедливості, щоб виплачували, як положено, зарплату. І щоб менше було сокращень на роботі. Як давно не платили вам? З января місяця. Реакція уряду ще невідома. Шахтарі кажуть, що це не одноденний протест. Вони хочуть продовжувати акції, поки не приймуть їхні вимоги. Врешті-решт, вони хочуть добитися відставки міністра енергетики.